Це найгірший бюджет за всі роки цієї каденції. Перше, на що звертаю увагу, звичайно ж, це доходи. Власні доходи міського бюджету суттєво зростають. Якщо ми в 2015 році мали 700 мільйонів приблизно власних доходів, то тепер це 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Тобто в три рази власні доходи зростають. Але, незважаючи на те, що власні доходи зростають, бюджет гірший, тому що з міського бюджету вилучається величезна частина коштів в державний бюджет. Зокрема, це реверсна дотація. В 2015 році її забрали 10 мільйонів, в 2020 році її заберуть 71 мільйон гривень. Це один з найбільших ростів по всіх обласних центрах. Крім того, скажімо так, зменшуються видатки за рахунок нав'язування нам інших функцій, за які мала би відповідати держава. Зважаючи на все це, бюджет розвитку, він суттєво менший. На 2020 рік бюджет розвитку міста – це капітальні видатки, це наші ремонти будівництва – на 240 мільйонів менше, ніж він був у 2019 році.